Збудоване з нуля підприємство «Рекуперація свинцю» стало 10-м дітищем науково-промислової корпорації «Веста». Таке ноу-хау – нова сходинка у металургійній галузі, якою може пишатися Дніпропетровщина. Ми сьогодні зробимо хороший шаг в будущее в плані розробки і внедрення сучасніших технологій. Утилізації отработаних акумуляторів і випуска нових акумуляторів на основі сырья, которое ви будете получать от переработки старих акумуляторів. Веста – це предприятие, которое обеспечивает около 3000 работающих людей стабильной заработной платой, выше средней, чем в Україні. Згідно з проєктом, у виробництві буде використовуватися лише вода від атмосферних опадів, дощу та снігу. А відтак, стоків технічної води у довкілля не буде зовсім. Наразі в Україні підлягає утилізації до 6 мільйонів акумуляторів. За 20 років незалежності ми побудували 10 заводів, які випускають сучасну, наукоємку продукцію, користуючись спросом не тільки на території України або стран СНГ, а і в Європі, в Латинской Америке, в Китае. Мы поставляем в данный момент продукцию в 43 страны мира. Після офіційної частини Віктор Федорович особисто ознайомився зі зразками продукції корпорації та навіть розписався на одному на згадку. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.